У Тернопільському міськрайонному суді винесли вирок жінці, яка 2 роки тому в'їхала в катедру. Вирок зачитував суддя Тарас Багрій. Відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України Яворську Скрабу Тарину Михайлівну звільнити від відбування основного покарання у виді 3 років позбавлення волі з випробуванням та встановити її іспитовий строк 3 роки. Про такі умови просив прокурор Тернопільської окружної прокуратури Микола Бак. На підставі частини 1 статті 70 шляхом подолання менш суворого покарання більш суворим призначити покарання у виді 3 років позбавлення волі. На підставі статті 75 звільнити від відбування покарання з відповідним строком 3 роки. Стягнути з процесуальні витрати на проведення відповідних експертиз, які проведені в ході досудового розслідування. Під час дебатів підсудна Ірина Яворська-Скрабут вибачилась. Мені дуже прикро, що так сталося. І я ще раз щиро розкаюся і прошу пробачення від щирого серця у всіх містян, у всіх, хто знає, що така прикра подія мала місце трапитися. Та також більше додати нічого. За словами судді Тараса Багрія, Ірина Яворська-Скрабут впродовж 3 років повинна періодично з'являтися до уповноваженого органів з питань пробації, повідомляти про зміну місця проживання або роботи та не виїжджати за межі України. Нагадаю, 23 квітня 2022 року вночі 35-річна тернополянка в'їхала в архікатедральний собор у Тернополі. Як повідомили в поліції, жінка була під дією наркотиків. Настоятель собору отець Орест Павліський тоді розповів, що водійка вибила ворота храму 18 століття, роз'їхала плащаницю та пошкодила ікону. Суди тривали приблизно 2 роки. Жінка сплатила 17 тисяч гривень штрафу за адмінправопорушення, а 27 квітня 2022 року Ірині Яворській-Скрабут обрали запобіжний захід – тримання під вартою протягом 60 діб із правом внесення застави. Про це повідомили у прес-службі Тернопільського міськрайонного суду. Жінка внесла заставу 49 620 гривень. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.